Харківщина вшанувала пам'ять полеглих борців за незалежну соборну українську державу. Лідер радикальної партії Олег Ляшко переконаний, що скасувавши мораторій на вивіз лісу-кругляку, призведе до знищення вітчизняної деревообробної галузі. Гарний літній відпочинок для дітей у таборі «Володарська Січ». У Володарці святкували Івана Купала. Свято Івана Купала зі своїми традиціями та обрядами завітало у Тетіївську ОТГ. Рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час жнив.